Ось так, бензином все мили, рукавиці в бензині, кофта в бензині. Я зараз закурю, як закурюєш, руки горять, стоїш, дивишся на них. Тільки тоді вже давай стягувати ті рукавиці на пол тушить, бо розумієш, що воно все горить. Ну а як воно вже все пропитане? Кофти не встигаєш стирати, кофти, штани поміняти. Поначалу танки було тяжело робити. Коли сказали, йдеш робити, учишся робити танки. Прийшов, дивишся, нічого не розумієш, тобто мільйон трубочок, шлангочок. Нічого, 2-3 рази покрутив, вже спокійно можу і, з допомогою там, тобто, вже можна і ставати танки робити. Навчитися можна всьому. Я з Донецької області, город Лиман. Город був в окупації. Мама з сестрою виїхала, мама за сестру переживала. Папа залишився вдома, сказав, буду вдома охороняти. Так вийшло, що на перший або другий день, як вони зайшли, на перший день, як вони заходили, вже було нічого охороняти. Дзвонили, я в основному старався не дзвонити, тому що телефон забрали. У мене по сусідству одразу крестна живе. Я старався в основному через крестну. Тобто мама з крестною созванювалась, і тоді вже мені перезвонювала, розказувала, що все нормально, все добре. Саме переживав, щоб не трогали, тому що знаю, що можуть здати, хто я, що я, і де я. І саме це переживав, щоб не трогали. А так. І після окупації приїжджав домой. Да, город розбитий почти повністю. Почти 80-90% города розбито. Нічого, родителі в літній кухні там живуть нормально. Як нормально, лучше, ніж нічого. Я в широкому плані на срочці взагалі був в связі. З комп'ютером далек, посадили, сказали, научишся. А вже коли перевели в ГАСі, нас вже, можна було вибирати собі підрозділення. Я вибрав ремроту, бо, як знається, куди яка гайка крутиться, можна щось навчитися. Не зря пішов. Сначала с 24-го работали с самого утра до вечера, до позднего. Надо было остановить технику, чтобы поехала. Перед построением нам сказали, надо, чтобы сегодня танк выехал вечером. А на нем надо полностью заменить мотор. Мы с утра пішли менять мотор, до обеда мы уже его вытащили з танка, поміняли там патрубки, шланги, все поміняли уже на новий мотор, поставили і в 10 часов уже танк уже завели. Якщо запчасті є, день, два, три, машина виїжджає. Якщо запчастей нема, то можемо і до неділі ждати, і до 2 неділь ждати. Все, коробка вместе с мотором уже ходит. А ну-ка, посветить сюда. Пригнали Ниву, сказали так и сяк. Волонтеры дали машину, сделали. Нам пригнали в Покровськ. Ми її забрали, поїхали на виїзд. Загрузились людей, там 5-6 чоловік, в бронежилеті всі. Вес додався хороший. Машина до сих пор була на обкатці, тобто не можна було ні нагрузки сильної давати. Так случилось, що треба було виїжджати. Тобто хлопці поїхали, 4-5 виїздів. Все, він каже, вона перестала щось їхати, каже, що-то не то. На наступний день ми його вже одразу вскрили, полопали поршня. Тобто пообривала там юбки. Ми їм позвонили, одразу список, тобто то треба. Вчора вони привезли.
Сьогодні, завтра вже буде машина на ходу. Десь щось не знаєш, не та все, ну, хтось розкаже, хтось підскаже. Собрались куча там смекалки, то так. И по чуть-чуть все лепится. Ремонтируем. Ви у нас вже були? В 59-ці Да. найбільше з усіх. Да? Ага. Ти знаєш, я думаю, тут У є нас що посмотрети. 59-ки відоси по мільйону, є по 1,5 Ага. переглядів. Понял, значить посмотрите є що. Звісно. Підписуйтесь. Вечір. Вечер длинный. Со школи я один служу. Всі повиїжджали до начала, ви повиїжджали во время. Осталось 2 друга. Із толпи большої, там, скільки було людей, нема. Всі повиїжджали. Даже на тих, на кого не думав, що вони виїдуть. Ну, то есть, ті ночі тікали, і ті ночі з ними повиїжджали. Ну, не ожидав просто. Да. Десь гуляють, десь то, десь сьо, десь хтось там сім'ю строє, а ти тут. Ну і ти розумієш, що зустрічаєшся з дівчинкою там раз, 30 днів в году ти приїжджаєш, щоб просто побачитися там. Ну, сильно нічого не настроїш. Скільки раз каже, я до тебе приїду. Говорю, куди? Вона каже, сюди. Кажу, зачем? Вона каже, ну, я хочу. Говорю, ні, сюди, не треба. Бо постійно, то шумно, то це. Говорю, я тебе що, зря, говорю, з Лимана заберу, говорю, щоб ти сюди приїжджала. Це ми зі школи, вже 5 років. Вона закінчує школу, я вже в Одесі учуся. Тобто, учуся на автослесаря там в Одесі. А в Одесі не вийшло залишитися, бо почався коронавірус, почалася епідемія. І я розумів, що в мене немає ні денег, нема там залишитися можливості. Ну і я уїхав туди. Да, уїхав в Лиман і буквально, може, полгода я вдома і мені повістка прийшла. Тобто, одразу говорю, пішов я служити, говорю, що робити? Все одно, що ховатися, що тікати. Рано чи пізно коснеться усіх, так що треба допомагати хоча б чим. Чим можемо допомагати. Неізвісно, що буде сьогодні, завтра, через 5-10 минут. Тобто, всяке може случитися. Ну, взагалі, хочеться вже побыстрее, щоб все закончилось, додому хочеться. Покупать дом, строить семью в дальнейшем. А самое первое – это победа. Там уже будет видно.